Патрульна поліція Миколаєва завадила вивезенню металу з території суднобудівного заводу імені 61-го комунара. Детальніше у нашому сюжеті. Як повідомила прес-служба поліції, вантажний мікроавтобус білого кольору був затриманий під час виїзду з території державного підприємства. Зі слів заявника, в автівці міг знаходитись вкрадений на заводі метал. Зрештою, здогадка підтвердилась. Неодноразово надходили звернення стосовно того, що ведеться розкрадання майна. Фактично доводиться завод до руйнівного стану, з якою метою всі розуміють. Після затримання мікроавтобус було доправлено до центрального райвідділу поліції, де слідчі провели обшук. В результаті у вантажному відсіку був виявлений кольоровий метал, за попередніми даними – мідь, бронза та латунь. Водій мікроавтобусу заявив, що документи на вантаж є, їх справжність перевіряють правоохоронці. Під час обшуку були присутні депутат обласної ради Олег Мудрак та народний депутат України Олександр Жолобецький. Нардеп надав принципову оцінку ситуації. Это не первый случай, и вы, горожане, об этом знают. Я об этом неоднократно заявлял. Мое субъективное мнение, что продолжается разворовывание по-прежнему завода, и нынешнее руководство этому способствует. До речі, це вже не перший випадок вивезення металу зі суднобудівного заводу. Активісти і депутати за фактом крадіжки написали заяву в прокуратуру. Мікроавтобус з речовими доказами опечатано. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.